Топ-3 генделика в Дніпрі. Так. Топ-3 генделика? Да, таких, да. Що прям... Так, перший гендель це кафетерій. Ото, що у тебе, Ото, да, що що новий набрав. центр, да, це що, дуже прикольний. Найкращий він. Самий крутий, да. Ну, по атмосфері прикольно там, да, там можуть тебе і салом угостити, і пивом. Другий, напротив Островського, короче, Островського Макдональдс, напротив Макдональдса, сразу же. Так. Тоже не пам'ятаю, як він називається. Це ти знімав прям там? Знімав там, да. Блін, жіночки такі прикольні там вообще, я обожаю їх. От там даже, кстати, вкусно, я буває залітаю, хаваю там. І третій... Це прям наливаєчка така, да? Наливаєчка, да, така легесенька, на остановочці, ти понял, там, ну, там Так. как бы все офіційно, все чітко, типа, не з-під прилавка, там бар стоїть, ну, такий він там, трошки, там, верніть мой 2007, типу такого. Так. І третій, блядь, я навіть не знаю, багато, мені всі подобаються генделі по-своєму. Та і третього немає, типу, це Нема. топ-2. Так, топ-2, окей. Да.